Іноді читаю текст кілька разів, але все одно не можу запам'ятати його зміст. Читати кілька разів не обов'язково. Головне – робити це уважно. А ще відтворити текст чудово допомагає складений план. Як легко відновити зміст тексту, ти дізнаєшся, переглянувши відео. План тексту – це стислий запис структури тексту. План допомагає відновити його зміст. До речі, про структуру тексту ти можеш дізнатися з нашого відео «Текст і його ознаки». Простий план – це короткий послідовний перелік основних мікротем тексту. У простому плані зосереджено увагу лише на основних питаннях. Як скласти простий план? Прочитай текст. Визнач мікротеми. Сформулюй мікротеми чітко і стисло – реченням або словосполученням. Прочитай текст. Склади простий план прочитаного. Квітка-шахівниця. Ну й вигадуєш! Ха-ха! Пелюстки в клітинку? Гарна казочка! А я ж нічого не придумую. Заплющую очі і, мов наяву, бачу луку свого дитинства в селі Мамаївцях на Буковині. Ранньою весною ще лиш зазеленіє трава. На луці з'являлися квіти, які любило все село. Вони були прекрасні. Високе стабло з вузькими та довгими закрученими листками, а на ньому – ніби тюльпани, схилені додолу. Та найдивніше, що вони мали пелюстки, розкреслені в дрібнесенькі білуваті і вишневі клітинки. Не квітка, а справжня тобі шахівниця. Наукова назва квітки – рябчик шаховий. Трапляється він дуже рідко. Рябчик шаховий занесений до Червоної книги України. Може, коли-небудь ви натрапите на рябчиків. Бережіть їх, хай не зникає це клітчасте українське диво. Порівняй свій план із тим, який склав Богдан. Гарна казочка про пелюстки в клітинку. Лука дитинства в селі Мамаївцях на Буковині. Прекрасні квіти, які любило все село. Наукова назва рідкісної квітки з Червоної книги України. Бережіть рябчики! Складний план – це послідовний перелік основних мікротем, деякі з яких мають підпункти. Зазвичай він складається з трьох основних пунктів – вступу, основної частини, кінцівки, які поділяються на підпункти. Як скласти складний план тексту? Уважно прочитай текст. Визнач його частини – вступ, основну частину, кінцівку. Виділи мікротеми. Стисло і чітко їх сформулюй. Це і є основні пункти плану. Розбий основну частину на менші тематичні блоки. Придумай заголовки у формі словосполучень та запиши їх. Це і будуть підпункти другого пункту. Правильно оформ план. Склавши план, перевір, чи зв'язані всі пункти за змістом. Прочитай оповідання. Склади складний план прочитаного. Санчата. Спускалися ми з Митьком на санчатах. Уже всі розійшлись, а ми собі катаємося. Нарешті вирішили йти додому. Дивимося, дядечко з паличкою до нас прямує. Мені, каже, хлопчики, незручно дуже, але взув я старі черевики, а вони ковзкі. Боюся, не піднімуся нагору, упаду. Чи не змогли б ви мене нагору оцю підвести? Ми трохи розгубилися. Нас дорослі катали на санчатах, це правда, а от ми їх ніколи. Я й кажу. Звичайно, можемо. Сідайте, будь ласка. Тільки виїхали, тіточка якась біжить. Що? Кричить. Зламав? А ми їй. Та ні, він хоч і важкий, але санчата теж міцні, будь-кого витримають. Так що ви не хвилюйтеся, не зламав. Дядечко засміявся до тіточки. Нічого я не зламав. Просто слизько дуже, от я й попросив хлоп'ят підвести. Тут і ми зрозуміли, що вона зовсім не про санчата питала. Тіточка взяла його під руку, і вони пішли. «Спасибі», – сказали. А ми думаємо, раз нагору вже зайшли, то ще раз спустимося. Спустилися. Стоїмо, чекаємо. Може, ще когось підвести потрібно? Уже стемніло, а нікого так і нема. Ми й пішли собі додому. «Нічого», – думаємо, – «завтра теж прийдемо кататися. От тоді, може, кого-небудь і підвеземо». Порівняй свій план із тим, який склала Зоряна.
Катання хлопців на санчатах. Зустріч із дядечком із паличкою. Прохання підвести на гору. Поїздка на санчатах. Хвилювання тіточки. Плани хлопців на наступний день. Питальний план укладають, формулюючи кожен пункт як запитання. Зміст певного абзацу – мікротема. Є відповіддю на це запитання. Як скласти питальний план? Прочитай текст. Визнач мікротеми. Сформулюй запитання до кожної мікротеми. Прочитай текст. Склади питальний план прочитаного. Мов спогад про весну. Поїзд віз до Рахова на Закарпатті повні вагони школярів, що зачудовано видивлялися на позолочені осінню гори. «Гляньте, крокуси цвітуть!» – почувся здивований вигук. Справді, неподалік від колії, на темно-зеленій, посрібленій інеєм траві, ясніли рожевувато-лілові квіти. Якби ось тут серед листопаду ураз розквітнув яблуневий сад, то й він не вразив би дітей дужче. А дива, власне, і не було. То квітував пізньоцвіт. За пізнє цвітіння він називається осінником, зимовником, морозовиком. Це дуже своєрідна рослина, такий собі упертюх, що все робить інакше, ніж інші. У пізньоцвіту свій календар, за яким весна для нього наступає восени. Пізньоцвіт живе долинами, уздовж річок, шосейних доріг. Він трапляється здебільшого в Карпатах. Рослина дуже отруйна, але не менш і корисна. Медики виготовляють із неї мазь. За красу і цілющість люди віддячили по-своєму. Тепер пізньоцвіт – рідкісний вид, занесений до Червоної книги. Порівняй свій план із тим, який склала Оленка. Куди поїзд віз повні вагони школярів? Що вразило дітей? Який вигляд мали квіти? У чому своєрідність пізньоцвіту? Де живе ця рослина? Як віддячили за красу і цілющість люди? Прочитай текст. Склади три види плану прочитаного – простий, складний та питальний. Прогулянка до лісу. Одного вихідного дня пішли в ліс усією сім'єю батько, мати, п'ятикласник Толя і чотирирічний Саша. У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину. Поряд ріс кущ шипшини. У ньому зацвіла перша квітка – запашна, рожева. Уся сім'я сіла під кущем. Раптом загримів грім. Полив дощ, як із відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ був не страшний. Толя віддав свій плащ Саші, і дощ був йому не страшний. Саша запитав: «Мамо, чому кожен не надів свого плаща?» «Кожен повинен захищати того, хто слабший», – відповіла мама. «А я чому нікого не захищаю?» – запитав Саша. «Отже, я слабший?» «Якщо ти нікого не захищаєш, ти справді найслабший», – усміхаючись, відповіла мама. Сашко підійшов до куща шипшини, відгорнув полу плаща та накрив рожеву квітку. Злива вже відірвала дві пелюстки. Квітка поникла, слабка, беззахисна. «Тепер ти сильний і мужній», – сказала мати. Порівняй свій план із варіантами, які склали діти. Поглянь на простий план Оленки. Вихідний день у лісі, перша квітка на кущі шипшини, раптовий дощ, допомога одне одному. Якщо ти нікого не захищаєш, ти найслабший. Захист квітки. А ось складний план Богдана. Сімейна прогулянка вихідного дня до лісу. На галявині було гарно. Перша квітка на шипшиновому кущі. Полив дощ, як із відра. Порятунок від зливи тих, хто слабший. Сильний і мужній Сашко захистив квітку. Зоряна склала питальний план. Як родина проводила вихідний день? Що відпочивальники побачили поряд із галявиною? Як члени родини дбали одне про одного під час раптового дощу? Кого має захищати кожна людина? Як Сашко став сильним і мужнім? Повернімося до розмови Зоряни і Богдана. Як підпора допомагає трояндовому кущу рости, так і план тексту допомагає відновити його зміст.
тепер і Зоряна, і ти, спираючись на складений план, легко зможете відтворити прочитаний або прослуханий текст. Запам'ятай, план може бути простим, складним, питальним. Простий план – це короткий послідовний перелік основних мікротем тексту. Складний план – це послідовний перелік основних мікротем, деякі з яких мають підпункти. Питальний план укладають, формулюючи кожен пункт як запитання. Щоб скласти план, уважно прочитай текст. Потім визнач мікротеми. Якщо це простий план, сформулюй мікротеми чітко і стисло. Якщо питальний, придумай запитання до кожної мікротеми. Якщо складний план, спочатку визнач вступ, основну частину, кінцівку. Коротко і точно їх сформулюй. Це основні пункти плану. Потім розбий основну частину на менші тематичні частинки. Це будуть підпункти другого пункту. Склавши план, перевір, чи зв'язані всі пункти за змістом. Став квіткову вподобайку, стеж за нашим каналом. Плануємо вивчення української разом.